До нового 2022 року палицю докинути. Якщо якимось чином ви прогавили святковий підготовчий марафон, то не варто накручувати себе, мов гірлянду на ялинку. У нашому наступному сюжеті ми розкажемо, як хутко підготуватися до свята та вразити гостей і оригінальним подарунком, і смачними стравами. На швидкоруч збиралася Дар'я Пшенична. Дніпро у ритмі нового року. І чим ближче до свят, тим частішає пульс. А у тих, хто не встиг підготуватися, він взагалі зашкалює. Адже тепер часу на неквапливі роздуми щодо подарунків та меню немає. Треба діяти. Така ситуація не нова для Олександри. Дівчина не прихильниця причасної підготовки. Тому у арсеналі завжди має смачні, а головне – швидкі рецепти. Є такий набір блюд, которые срабатывают всегда, всегда это очень вкусно, очень быстро, не занимает много времени. У меня есть возможность и с гостями пообщаться, что быстренько приготовить. И вот это основное мясное блюдо, это салат, это закуска и десерт. А обычно я начинаю готовить с основного мясного блюда. Это будет куриная грудка со шпинатом и беконом. Легкість цієї страви у тому, що вона майже не потребує зусиль, а на смак – пальчики оближеш. Спочатку курину грудинку промиваємо водою, додаємо спеції за бажанням і ставимо у розігріту на 180 градусів духовку. Тим часом підготуємо решту інгредієнтів. Обсмажуємо бекон, можна взяти і звичайне сало. Паралельно протушуємо вершки зі шпинатом або ж іншою зеленню. Поки все готується, часу не гаємо. Пока готовится у нас курочка, мы можем заняться салатом, закуской и десертом. Сначала начнем с салата. У меня здесь листья салата, помидорки черри, огурец и листья шпината. Помідори та огірки нарізаємо, листя нариваємо, додаємо олії та солі. Салат готовий. Якраз настав час поглянути, як там наша основна страва. До курочки додаємо готовий бекон і шпинатно-вершковий соус. Для смаку можна натерти й сиру. Усе це назад до духовки ще на 10-15 хвилин. Цього часу вистачить, аби приготувати решту страв. На закуску у нас хлібці з сиром та рибою, а на десерт – згущені кульки. Зараз ми робимо десерт. Это будут сладкие шарики, мы туда добавим печенье, изюм, орешки, сгущенное молоко. Скатаем шарики и обваляем их в кокосовой стружке. Новорічний експрес-стіл готовий. На нього нашій господині Олександрі знадобилося 40 хвилин. Про страви подумали, а що робити з подарунками? Відповідь знає дніпрянка Юлія. Наверное, каждой женщине, хозяйке знакомо, что не успела что-то подготовить, не успела сделать какой-то подарок, вдруг гости на пороге спонтанно, неожиданно. И я хочу вам показать, что можно придумать из того, что всегда есть дома. Мы будем делать букеты из фруктов. Это и полезно, и интересно, и оригинально, и очень вкусно. Помимо фруктов нам нужны вот такие вот шпажки, пищевая пленка, досточка, нож. Деякі фрукти варто надрізати. Так їстівний букет стане апетитнішим, каже Юлія. Мы будем сейчас эти все фрукты нанизывать на шпажки. Вот такой фрукт, как яблоко, он будет неустойчив на одной шпажке, поэтому лучше сделать их три. Мы вот так вот протыкаем, но не полностью, чтобы здесь шпажка не вылезла. И получается у нас вот такое вот яблоко на ножке. Так ми зробимо з кожним фруктом. Розрізані фрукти завертаємо у харчову плівку. Тепер для букету все готове. Поєднуємо складові і знизу закріплюємо скотчем. Оформлюємо святковим папером і подарунок готовий. Їстівний букет не обов'язково робити саме з фруктів. Підійдуть також цукерки, овочі та навіть ковбаси. Якщо ж ви зовсім нічого не встигаєте, не переймайтесь. Новий рік буде щасливим, якщо дотриматись ось таких правил, кажуть дніпряни. Нужно придерживаться каких-то там критериев, там каких-то обрядов, там якобы там трусы какие-то надеть красным цветом, либо же брать через там элементарные деньги какие-то там хранить в кармане. Налаштувати свої думки на гарний настрій, на те, що буде все буде добре. Все. Смачно поїсти і забажати дуже багато добрих бажань. Відсвякувати добре зі своїми друзями або сім'єю. Все буде гаразд. Зустрічати рік блакитного водяного тигра треба в одязі небесного кольору. Мовляв, так щастя точно навідається до вашого дому. Але не варто сліпо дотримуватися традицій. 1 січня – гарна нагода справді почати все по-новому. Наприклад, звільнитися від стереотипів. Дар'я Пшенична, Сергій Макаров, Open News, телеканал «Відкритий».